багато із вас, гуляючи вулицями міста, неодноразово звертали увагу на ті таблички з QR-кодами, які вже існують на історичних пам'ятках нашого міста. Відповідно, і моя колега неодноразово звертала свою увагу, адже є у нас в ефірі рубрика, яка має назву «Закодоване минуле». Що під собою несуть ці таблички? Яку інформацію вони можуть розповісти про ті чи інші будинки і хто у них жив, існував та творив? Усе це ми можемо дізнаватися, і насправді на сьогоднішній момент деякі із цих будівель уже приводяться в порядок, деякі із них знаходяться ще поки що в такому незадовільному стані. І сьогодні про один із таких будинків ми з вами також будемо спілкуватися. У нього вже навіть і з'явилася ціла історія, історія одного будинку. Що про нього можуть розповісти і що з ним пов'язано? Яке його майбутнє, можливо, чекає у найближчому часі? У 2020 році усе це ми з вами дізнаємося. Але перед цим ми у вас запитали, а чи відвідували ви ті екскурсії, які є у Хмельницькому, і чи дізнаєтеся ви, можливо, що пов'язано з історичною спадщиною нашого міста? Чи були ви коли-небудь на екскурсії по місту Хмельницькому? Що знаєте про місто? Ні, не була, і, на жаль, я не місцева, але дуже би хотіла би дізнатися більше. Наш город дуже замечательний, а екскурсії давно вже не проводили, бо трошки зайняті сімейними справами. А для чого мені екскурсії? Я і так все знаю, навіть знаю, хто тут похоронений, де похоронений. Ну, багато чого знаю, тільки в мене часу немає довго розказувати. Не був на екскурсії, але дуже часто тут якби знаходжусь, так що ну, трошки знаю. Звісно, ні. Чому, звісно? Ну, тому що я не живу в місті Хмельницького, живу за межами міста Хмельницького. Може, на екскурсію приїжджав? Так, я ходжу по місту Хмельницького, а що тут? Як не дивно, не була ніколи, не знаю. Про місто багато знаєте? Ну так, поверхнево, так. Було б непогано жити в місті, знати більше його історію. До речі, з цієї фрази можна і розпочати нашу розмову, що, до речі, непогано, живучи в місті, знати його історію. І сьогодні про історію одного будинку будемо говорити з Романом Гурницьким, який є організатором туристичного воркшопу «Історія одного будинку» і заступником директора спортивно-культурного центру «Плоскирів». Доброго ранку. Доброго ранку. От з'явилася у нас ця інформація стосовно історії одного будинку, з'явився такий от прекрасний анонс, так, про те, як може виглядати цей будинок. Але що це за будинок? Де він знаходиться? І чому на нього варто звернути увагу? Взагалі цей будинок знаходиться в мікрорайоні Гречани, це вокзальна 59. І насправді от ми сьогодні чули про те, що ми блукаємо вулицями, ми періодично ходимо, але не звертаємо увагу на дрібниці, які, знову ж таки, оточують нас, вже не зважаючи так само на величезні будинки, які поруч нас. Наприклад, ми звикли, що цей будинок – це магазин, який знаходиться. Але насправді це історична будівля, яка має вже понад 90-річну історію і свою унікальну історію. І тому саме цей будинок ми захотіли надати йому нове життя. Тому що він знаходиться насправді в такому не досить задовільному стані. І ми, як спортивно-культурний центр «Плоскирів», захотіли надати йому іншого якогось забарвлення. Тобто, мало того, щоб зберігти, розповісти про історію цього будинку, але й запропонувати, що саме можна розмістити в цьому будинку, як він має жити після того. Тому що просто зберігти – це на сьогоднішній день. А чим він буде жити далі, цей будинок, ну, ніхто не знає. До речі, він, якщо не помиляюся, знаходиться в такому приватному секторі роздоріжжя, так, як заїжджати з західної окружної нашого міста. І, відповідно, на сьогоднішній момент, що знаходиться у цьому будинку? І чи є якесь життя, яке існує поки що, але ви хочете все ж таки змінити? Напевно, що варто розпочати з того, що понад 300 років тому, коли ці землі були спустошені турками, тут з'явились перші переселенці. Відтоді маємо такі села, як Шаровечка, Мацьківці, в тому числі і Гречани. Це до 54-го року, це було просто село, де проживали етнічні поляки, які вели кореспонденцію, ділову кореспонденцію і польською мовою, і українською мовою. І від того часу, от цей будинок 1929 року.
цієї етнічної громади виникла необхідність створити свій освітньо-культурний простір, де б вони мали можливість спілкуватися, поширювати якусь інформацію. І тому саме цей будинок з'явився. Він був в центрі мікрорайону цього Гречани, але вже після того, як приєднали до Хмельницького, він в такому приватному секторі він залишився. На сьогоднішній день цей будинок знаходиться в оренді приватного підприємця, частина будинку. Другий поверх знаходиться в обласній спілці поляків, і 70 квадратних метрів фактично залишилось для спортивно-культурного центру «Плоскірів». Але щоб реалізувати весь проект, все ж таки, я думаю, що ви б хотіли, щоб увесь будинок уже взяти під свою опіку, відповідно, і, можливо, усі ці такі футуристичні зараз намалювання, які ми бачимо, так, в комп'ютерній програмі, які втілені, чи підуть на це ті люди, яким на сьогоднішній момент там частково належить цей будинок, і чи будуть вони згодні також, щоб втілити цей проект в життя? Насправді, коли розпочиналась робота над цим будинком, а це була ініціатива просто зберегти те, що поруч, я не думав, що стільки часу прийде, наприклад, на ознайомлення з документацією, оформлення документації, тому що на сьогоднішній день власність – це Хмельницька територіальна громада міста Хмельницького. Він належить громаді, але управляючою такою фірмою являється комунальне підприємство «Спортивно-культурний центр» абсолютно всього будинку. В свою чергу є договори оренди частин цих приміщень. Тому ситуація тут така досить цікава, але рано чи пізно ці договори оренди закінчуються. Знову ж таки, ми зараз говоримо про те, щоб бачити картину комплексно. І саме візуалізація – це таке комплексне представлення, що би було в загальному, як би воно могло функціонувати, і територія позаду. Це так само частина цього будинку, яка могла би використовуватися як така локація, екскурсійна локація. Після того, як з'явилось бачення загальної картини, знову ж таки, щоб з'їсти слона, треба його розділити на частини. Ми маємо на сьогоднішній день власності 70 квадратів, і ми, я маю на увазі спортивно-культурний центр, цих 70 квадратів запропонував із загальної концепції зробити такий молодіжний простір, і ми запросили організацію «Будуємо Україну разом». В цьому році ми отримали підтримку цієї організації, і з 15 по 30 серпня цього року відбудеться двотижневий волонтерський табір по створенню молодіжного простору в місті Хмельницькому безпосередньо в цьому будинку. Тобто це якісь будуть такі творчі нариси того, що там може бути, як це може бути, як це втілити в життя? Насправді, я думаю, що це має бути наступна передача з координатором «Ми будуємо Україну разом», але це 25 активних громадян України зі всієї України з'їжджаються в певному місці і фізично відтворюють цей об'єкт, а після обіду займаються спілкуванням, майстер-класами, воркшопами. І вимоги до цього табору – це такі мінімалістичні, про те, що вони зі своїми рюкзаками, зі своїми… Повністю волонтерська діяльність. Це волонтерська діяльність, і вони, якщо не я, то хто? Ну, тобто, фактично, не звертаючи увагу не на владу, не на оточення, громадян вони активно залучають, тому що це залишиться після них. Тому до цього табору ми готуємося, готові їх зустрічати. Але про що хотіла сказати, тому що ми відійшли так від історичного воркшопу. Зіштовхнулася з тим, про те, що є будинок, він поруч з нами, але майже ніхто не знає про історію. Ну, наприклад, цього будинку або іншого будинку, або ті історії, які тут приходили. Тому вирішили запропонувати тим, хто цим цікавиться, розповісти, але трошки в інший спосіб. Насправді, ми не можемо тягатися з Львовом стосовно розповідати, працювати як туристичними гідами. І ми вирішили запросити Нікалету Куля. Це громадянка Польщі, яка в Кракові є професійним гідом. І поділитися не стільки якоюсь такою сухою теорією, ми вирішили те, що практично
на що люди звертають. Те, що цікаво. Те, що цікаво, які вона історії розповідає з власного досвіду. Тому що вона понад 10 років працює в цій сфері, вона прекрасно говорить українською і ще декількома мовами. І вона радісно, знову ж таки, як волонтер, завітала в цей табір для того, щоб розповісти і поділитися власним досвідом. Тому що особисто я декілька років від неї назад, коли вона тут, знову ж таки, декілька днів була як волонтер, знав ті речі, які, наприклад, я взагалі як хмельничанин не звертав увагу. Вона каже, це дуже цікаво. Наприклад, це дерево, і ми можемо годину про це дерево поговорити, і можна розповісти. І виникла така ідея, якщо про якусь дерево, якусь дрібничку можна говорити там годину-півтори, то чому про будинок, який має таку історичну спадщину, не розповісти під різні групи, тому що те, що цікаво дітям, не цікаво дорослим, або те, що цікаво дорослим, не цікаво офіційним делегаціям. І під кожну таку цільову аудиторію ми хотіли отримати її досвід і оформити це якоюсь такою, ну, не методичкою, тому що це дуже таке наукове якесь поняття, але якимись порадами, які би можна було б масштувати, наприклад, не тільки на цей будинок, а на інші будинки. І намагалися це зробити під час цього історичного воркшопу. Під час цього історичного воркшопу я також читала, що дуже багато звертали увагу на те, аби зробити Хмельницький більш туристичним за допомогою ось таких от будівель. Я думаю, що у цьому проєкті «Історія одного будинку» є певний перелік будинків, які зацікавили вас. Чи є ще якісь такі, які ви би хотіли, можливо, наступним висвітлити у цьому проєкті і більше про нього розповісти? Будинків взагалі дуже багато. І наше завдання – довести хоча б цей будинок до логічного такого завершення, коли він повноцінно функціонує, є самодостатній, про нього знають, він популяризується. І насправді це не питання ні одного дня, ні місяця, і навіть не року. Ну, а якщо от все ж таки, можливо, це дечому провокативність така, але скільки часу, от плюс-мінус, знаєте, от конкретика завжди, от я думаю, і вам хочеться цієї конкретики, але я розумію, що документи, певне фінансування і багато чого іншого є надважливими у сьогоднішньому існуванні, але там 2, 3, 4, 5 років потрібно, от, щоб довести цей проект до завершення. Абсолютно весь будинок чи частину, на яку ми націлилися? Ну, давайте скажемо так, ось та частина, яку зараз ви націлили, скільки часу для цього потрібно? Знову ж таки, це 70 квадратів. Це за допомогою цієї організації «Будуємо Україну разом». Ми все ж таки плануємо, що перший такий інфопоінт цього будинку запуститься вже до кінця року. Супер. Тому що підготовчий етап триває вже майже 3 роки. Інфопоінт, ну, насправді, це не менше 5 років для того, щоб запустити абсолютно весь будинок, якщо бути реалістичним, якщо в цьому напрямку працювати, якщо мати команду, така, яка буде продовжувати в цьому напрямку працювати. Але це все іскри, які можуть дати яскраве багаття. Ну, якщо ми про це не говоримо, не розповідаємо, не займаємося, то і нічого не буде, це воно залишиться на папері. Тому, насправді, з цього воно може так розгорітися, розійтися. Ну, тому і ми зараз дмухаємо усі разом, намагаємося роздмухати максимально цю тему, адже ось таких будинків, дійсно, їх є немало, і на них варто звертати увагу. Тим паче, от, як ви зазначили, і я для себе завжди там гуляючи, ти розумієш, що окрім того, що в будинку є історія, там ще є десятки людей і сімей, які жили, в яких також є історії, і які можна передавати, перерозповідати, створювати у різноманітному вигляді, тим паче, що зараз інтерактивних речей, які у сучасних музеях з'являються і допомагають нам пізнавати історію, в першу чергу, існування тих людей, які мають зв'язок з нами, це дуже легко. Але, як ми бачимо, ще не так все легко, як тобі на перший погляд здається. Тяжка праця приведе до якогось певного результату. Я сподіваюся, що в цьому випадку до того, що ми збережемо цю будівлю, і вона надасть такий імпульс і для самої будівлі, і для мікрорайону, в якому він знаходиться. Ми вам дуже дякуємо, що сьогодні завітали, розповіли більше про туристичний воркшоп, який проходив у Хмельницькому минулого тижня, про плани, які вже у серпні місяці почнуть реалізовуватися у Хмельницькому, і про історію цього будинку, і чим він взагалі цікавий для хмельничан.